Індик і Санта. Індик і Санта. День подяки закінчився. Нарешті індик був у безпеці. Але потім він підслухав, як фермер Джек із своєю дружиною Едною обговорювали різдвяну вечерю. І вгадайте, хто очолив список страв? «Я поласувала б на вечерю індичатиною», – сказала Една. «О, ні», – подумав індик, – «знову за старе». Але цього разу в індика з'явилася ідея. Діти надсилали поштою свої різдвяні побажання Санта-Клаусу. Може, індик теж попросить Санту виконати одне різдвяне бажання? Ну, щоб його не з'їли на різдвяну вечерю. Але надсилати Санті бажання було вже надто пізно. Доведеться індику самому зустрітися із ним. Індик прибув до селища Санти. «Вибачте», – сказав індик, – «а де я можу знайти Санту?» «Ніхто не може побачити Санту за день до Різдва», – відповів ельф. «Він так захоплено складає список, аж двічі його перевіряє». «А, гик-гик», – сказав індик. Але індик озирнувся навколо, і в нього з'явилася нова ідея. «От якби він не скидався на індика, якби він нагадував ялинку, ялинка, напевне, потрапить до Санти. Його костюм був нічогенький. Власне, індик нагадував ялинку. Ну, майже. «Стривай, стривай!» – закричав ельф. «У селищі Санти індиків немає. Ти мусиш повернутися на ферму». «А звідки ти знаєш, що це я?» – запитав індик. «У дерев немає ніг», – відповів ельф. «О, гик-гик!» – бідкався індик. Індик знову роззирнувся. «Ідея!» – подумав він. «Звісно ж, олень таки потрапить до Санти. Його костюм був нічогенький такий. Власне, індик нагадував оленя. Ну, майже. «Притримай копита!» – крикнув ельф. «Сьогодні індикам не можна в селище Санти. Ти мусиш повернутися на ферму». «Як ти? Як ти знаєш, що це я?» – запитав індик. «Бо олені не мають крил», – відказав ельф. «Гик-гик!» – загикав індик. «Я мушу побачити Санту!» Індик озирнувся в пошуках іншої ідеї. У сани вже завантажували карамельні палички. «О, є ідея!» – подумав він. «Карамельну паличку точно пропустять до Санти!» Його костюм був нічогенький, власне. Індик нагадував карамельну паличку. «Ну, майже!» «Стривайно!» вигукнув ельф. «Індики не солодощі, ти мусиш повертатися на ферму». «Звідки ж ти знаєш, що це я?» – запитав індик. «Карамельні палички не мають дзьоба», – відповів ельф. «О, гик-гик!» – аж завив індик. «Я просто мушу побачити Санту!» Індик роззирнувся довкола. Він побачив, що місіс Клаус принесла ельфам тарілку з печивом. Звісно, звісно, місіс Клаус зможе потрапити до Санти. Його костюм був нічогісінький такий. Індик нагадував місіс Клаус. Ну, майже. Індик підійшов прямісінько до будинку Санти. Двері відчинив ельф, як сніг на голову. Ельф сказав, сьогодні сюди не зайде жодний індик. «Звідки ти знаєш, що це я?» – запитав індик. «У місіс Клаус немає пір'я», – сказав ельф. «О, гик-гик!» – зітхнув індик. «У мене майже немає часу. Я так і не встигну розповісти Санті про своє бажання». Індик подивився по сторонам в пошуках останньої ідеї, і тоді він її побачив.
Насправді, його костюм був нічогенький. Це був його найкращий костюм. Дінь-ді-лінь! Ельф приніс коробку. «Що це?» – запитав Санта. «Подарунок? Мені?» Звідти вискочив індик. «Щасливого Різдва!» – закричав він. «Гедік! Хо-хо-хо-хо! Ха-ха-ха-ха!» – розсміявся Санта. «Індиче, що ти тут робиш?» Індик розповів про свої різдвяні бажання. «Гадаю, я маю для тебе чудове маскування», – засміявся Санта. «І це спрацювало. Це було найкраще Різдво у житті індика». Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.